Всім доброго ранку. Дай Бог, щоб мирного. Всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Сьогодні в нас прекрасне свято. Свято Покрови. Захисниці всіх, без виключення, і особливо тих, хто сам стоїть на захисті своєї батьківщини. Всіх захисниць, захисників вітаю. Свято Покрови. З давен-давен святкується як щось дуже цінне, магічне, незвичне і дуже-дуже благословенне. Це дні, коли розквітає осіння хризантема, коли кружляє жовтогаряча заметіль із опалого листя. А ми з вами готуємося до зими, як оці голубочки, і мріємо всі про краще. Існувало дуже багато традицій стосовно святкування і звичаїв на свято Покрови. У нас сьогодні в селищі свято, яке приурочене цьому дню в центральному парку і на стадіоні центральному, тому що біля першої школи будуть відбуватися різні дійства, буде концерт. Заходьте, звичайно, до нашого музею українських старожитностей, ми вам будемо завжди раді. І ще раз нагадую, що дуже багато всяких звичаїв, традицій існує, пов'язаних з цим днем. Ну, по-перше, сьогодні у нас досить холодно, хоча на 1 градус тепліше, ніж було. Ми зараз повернемося з вами, тому що зараз нам не дадуть добалакатись всіх зі святом. Зі святом, будьте здорові. І казали, яка Покрова, така зима. Якщо у вас пам'ять ще не дуже коротка, згадайте, що минулий рік Покрова була набагато тепліша. І зима була, скажімо, середньої стиглості, так назвемо, щоб красиво було. Ну, по-перше, тому що були такі дні, коли було зовсім не холодно, були дні навпаки, які були дуже холодні. Але ж в середньому це була така середня зима. В цьому році Покрова дуже холодна. Я вам вже не один раз казала, що ми з вами на моєму ютуб-каналі Тамара Кияниця, на інстаграмі, на моїй сторінці, у фейсбуці, можливо, навіть ще в якихось соціальних мережах, хто там перекидав і поширював, відкрили рубрику на тій неділі, яка стосується історії нашої Калинівки. Ще раз прошу дослухатися до моїх слів. З історії Калинівки загалом. Тобто те, що вдалося зберегти. Тому що так, як зараз, що кожен може нажати кнопочку, і у нього зразу буде картинка, відео, і що хочеш, то так раніше не було. І тому це велика цінність, що збереглися навіть не просто фото, а відеоматеріали, живі матеріали із минулого нашої Калинівки. Із того, якими були люди, як вони одягалися, як вони святкували, як вигляділа Калинівка, як будувалися наші храми, як виглядав наш п'ятачок. Ми будемо малесенькими такими порціями, маленькими кусочками. Далі відео будуть більш довгі, тому що це якби пробний варіант. Я бачу ще не так багато переглядів. Я не думаю, що вам не цікаво. Мені не важливі ваші лайки, мені важливі перегляди. Навіть і підписку. Не підписуйтеся, ж ніхто не заставить. Але ж подивіться, попізнавайте своїх рідних та близьких, яких, на жаль, уже й багатьох і немає. А подивіться, які ви були гарні і молоді. Зараз ви просто гарні.
якщо не молоді. Ну, я просто всякі коментарі чую на свою адресу стосовно відео, але мені допомагає Господь Бог і Матінка Богородиця, тому що є дуже багато людей, які дякують за відео. І ще раз повторюся, не один раз вже повторюсь, особливо ті люди, які живуть не в Україні, не в Калинівці зараз на даний час. Живуть в Канаді, в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, в Німеччині, які дякують за відеоматеріали, в Австралії. Недавно моя мама моєї учениці передавала вітання від доньки, від моєї учениці Іри Мустяць, яка проживає в Австралії. Дуже багатьох занесло в різні куточки нашої величезної планети. І тому людям цікаво дивитися. Кому не цікаво, хто вважає, що це єресь, єрунда, а що тут такого. А тому що ви кожен день це бачите. Кожен день ви думаєте, що так буде завжди. Ви день святом будьте здорові. А так не буде завжди. Повірте мені, так завжди не буде. І тому з вами не завжди будуть ті люди, які зараз, і не завжди ви будете в тому місці, в якому зараз знаходитесь. І тому відноситеся до... Не дивіться просто. Просто не відкривайте, і на цьому все. До речі, хочу подякувати за ті 112 тисяч переглядів за 4 місяці нашого каналу. Значить, люди дивляться, ви тільки вслухайтесь ці цифри. Хоча підписники у нас набагато менше, але ж разом з тим, значить, дивляться і не підписуються, то їхня справа. Ми повертаємося з вами, доходячи до п'ятака, до Покрови. Покрова – свято, яке об'єднало в собі багато свят. Я не буду повторюватись, тому що зараз і телебачення, і всі соціальні мережі майорять різними рубриками. Я вам просто цікавинки розкажу, наприклад, що якщо дівчина хотіла вийти заміж обов'язково в цьому році, вона повинна була прийти до церкви першою і першою поставити свічку до Покрови. Ви зрозуміли, ось така цікава традиція. Також на Покрову дуже багато всіх різних, які перекликаються. Я вас люблю, дякую вам за все. І надіюся, що в нашому житті, ще буде багато таких свят. І анонсик маленький про Покрову знову. У нас є просто, скажімо, раритетні, рідкісні відеоматеріали, коли сюди приїжджала до нашої церкви української Різдва Пресвятої Богородиці, вона називається. Приїздив канал 1+1 і знімали відео про нашу Калинівку і про свято Покрову. Ну, це треба вже було. Ну, от совість є. Ну, я так і знала, блін.